Якщо ми візьмемо останні масштабні війни, то насправді ми побачимо, що війни, які співставні або перевищують масштаби цієї війни, зазвичай тривають довго. Я не беру навіть до уваги Першу і Другу світову війну. Більш-менш співставна за масштабами, за характером війна, яка тривала там в нещодавньому минулому, це війна між Іраном і Іраком. Так от вона тривала 8 років. Тому нетривалі війни – це війни, які є локальними. Це або колоніальні війни, хоча приклад в'єтнамських війн обох, яку вела Франція, яку вела Сполучені Штати, теж тривали достатньо довго. Особливо це стосується конфлікту між Сполученими Штатами і В'єтнамом. Тому, якщо йдеться про масштабну війну, то коли залучається велика кількість сил і засобів, то вона навряд чи може тривати недовго. Це перший аргумент проти того, щоб думати, що ця війна триватиме недовго, на жаль. Другий аргумент полягає в тому, що коли участь у війні бере країна, держава з таким великим військовим потенціалом, якою є Російська Федерація, вже інше питання, як вона користується цим потенціалом, наскільки виправданими в лапках є наміри цієї країни. Але країна, яка має такий величезний потенціал, який послаблюється, який маліє, але все одно є великим, країна, яка має такий величезний мобілізаційний ресурс, навряд чи вона так швидко відмовиться від спокуси цю війну виграти, навіть попри ті поразки, які тривають. Тому я думаю, що, на жаль, ця війна буде тривалою. Я би дуже хотів, щоб вона завершилася якомога скоріше. Я абсолютно впевнений, що вона завершиться нашою перемогою, але говорити про те, що вона завершиться найближчим часом, на жаль, поки що об'єктивних підстав немає. Я не думаю, що це війна триватиме вічно, точніше переконаний, що вона не триватиме вічно. Я навіть не відношуся до тої категорії скептиків, які вважають, що вона може тривати десятиріччя, але, на жаль, вона може тривати достатньо довго. Це перша теза. Теза друга. Чи можна виграти війну, винятково зосереджуючись, тобто роблячи особливу перевагу наданню ударів по критичній інфраструктурі? Насправді цей аспект навіть був предметом наукових досліджень, було доведено, що сам по собі удар по критичній інфраструктурі може завдати не величезної шкоди державі, яка є об'єктом цих атак, але винятково за допомогою ударів по критичній інфраструктурі війну виграти неможливо. Це доводили навіть науковці, і я абсолютно впевнений в те, що питання ударів по критичній інфраструктурі – це лише питання ціни, яку ми маємо заплатити за цю перемогу. Тобто я абсолютно впевнений, що війну ми виграємо. Я не виключаю, що удари, які будуть нанесені, а на жаль, вони будуть наноситися ще, а можуть завдати величезну шкоду, навіть критичну шкоду українській державі. Але наші західні партнери, які, на жаль, не є нашими союзниками, але переважна більшість з них довела, що вони є справді надійними партнерами, мають достатньо і бажання, і можливості, аби надавати нам допомогу. Вони набагато більше обмежені в можливостях надавати нам військову допомогу через об'єктивні причини. Але я абсолютно впевнений, що вони нададуть нам всю необхідну допомогу, якої потребує Україна для того, щоб відновлювати життєдіяльність нашої держави. Тому я думаю, що це питання ціни, але точно не питання поразки чи перемоги. Це просто підвищує ціну, яку Україна, на жаль, змушена заплатити за те, щоб у цій війні перемогти.